Всем привіт! І так, через одну минуту у нас стартує событие на Кенай. Це буде у нас нова риба, обыкновенный валюк. Да, наконец-то через год вони вспомнили про локації перші і добавили сюди даже нову рибу. Ну і уже ж, конечно, по заданню тут на два дня. Це бонуси, приманки, зв'язки, уровні і так далі. Хорошо, що хоч немає на 13 зв'язок. Це вже поки що радий. Ну і відкривається зараз день один і подивимося, які требування. Нова риба – це завжди сложне событие в плані того, що немає де взяти приманки, і за того йдуть проігриші. Если было бы взять де приманки, да, там, например, якийсь фарм або із визовів, если будуть давати, то шанс якийсь є. Ну, если не буде такого, то і шанса, естественно, тоже, конечно, не буде. Сейчас вони перезагружають нам, ну і дивимося. События у нас на два дня, колекціонер трофеїв, вихоратка у селіній, короче, всі события будуть. Ну, дивимося, день один. У нас серія з новою рибою 5 побід. Обикновенна на нова на 1320. І лучший показатель. Також у нас є епічні. Тут невеликі показателі. То я думаю, справимося. Ну ладно, погнали тоді. Шукаємо кету на 2400. Це буде такий перший. Що треба зробити? Так, кета 3000. Ну, значить, не дуже сильний вони такий показатель дали. Ну, перший день це завжди він такий. Вони, може, і не особо будуть так требувати щось. Так, ігрок грає Мурена Юа. Горбушечка. 11 уровень прокачки, ну, с рыбами беда. Не знаю, что ей не хватает. 1300 рекордно. Так что, как видим, показатель на первый день для обычной новой рыбы 1300 с копейками, это очень большой показатель. Я не знаю, какая это должна быть прокачка, чтобы ее получить, да. Жорстко требування вони. Ну, будемо пробувати зараз. Кенай у мене прокачаний хорошо на цьому аккаунті, на твінкові. На основі я і питатися не буду проходити, того, що безполезно з ребятами соревнуватися, в яких кенаї по прокачуванні. То там пробувати, я думаю, не стоїть. Та й времени немає на всіх аккаунтах іграти. Так, що у нас? А, побіда. Побіда, отлично. Так, ну тут є. Далі це окушок на 2900. Ну це вже більш-менш вони зробили показатель. 2900. Ну це 12-ка. По-моєму, це просто 12-ка. Либо пошти 12-ка. Десь так. Ну, теж не дуже такий високий. Ну, як бачимо, його навіть впіймати нелегко. 2500, 2400. І 2900. Так, ну, є. Закрив. Не составляє там особих таких проблем. Якщо вже все прокачено. Ну, а на основі, я думаю, там може цілі і більші. То, що не можуть вони ставити, може, хоча хто його знає, на основу на 194 уровень поставити цель у 2900. Там, я думаю, по-любому 3300 стоїть. Ну, не буду гадати. Будемо проходити те, що є на цьому аккаунті.
Сейчас также бонус треба пошукати. І саме основне це знайти удочку і склепати її на сьомий уровень. Ну і також бонуси там получати і так далі. Єсть, все, закрив. Не хватає мені не також багато. 3-4 тисячі. Ладно, забираємо те, що дали. Жетони, да. Надо. Епічні приманки. Ще 50 жетонів. Дуже надо жетони, кстати. Ну, а сьогодні так нічого особого не буде в нас. Просто даже нема ні рибацької, ні більшого турніра, якого вже давно не було. Жалко, звісно. Просто рибка якась є. Ну і приступаємо. Приступаємо це до самого ж, звісно. До бонуса давайте приступимо. Пошукаю його. Так, рідка я сьомга у мене, ліцензія сьомга. Значить, на сьомому крутити не буду. Канадська ящука і сибірський харіус. Зараз треба подивитися. Канадська ящука і щука і сибірський харіус. Десятка. Ладно, значить на щуку. Покручу на щуку, значить, де тут щука? І пробуємо. Голіц. Голіц, голіц. Горбушка. Тоже не воно. Обратно голіц. Канадська щука. Якісь глюки зі грою. Так, обыкновенный валёк. 4,9 бонус. Пробуем дальше. Палия. Ну, треба бонус 6, конечно. Не знаю, чи пуця його впоймать. Вони можуть підкрутити так, що він... Не знайдеш його. Палія. Моголіц. Тоже. Ну, мальмочка ось 6,0. Було б неплохо так. Форель. Так, валючок на 5,4. Уже непогано. Забираємо поки слідуючу награду. Отлично. Так, ну тут понятно, кого брать, тут уже даже думать не надо. И по 25, наверное, усилений, да. Давай по 25 усилений. Ну, 6,0 найти надо якось. А, да, 6,0. Ну, це... Не знаю. Не хочется и крутить и по 90 аж. Ну і 6,0. Знайти це нелегко буде, я думаю. Так, мальма 4,5. Щука, ні. Кварк 6,0 є бонус. Не знаходить. Так то наче він і є. Перезайду пока. Сейчас, может, якась халявушка есть, а ну. Так, хорошо. Есть у меня 250 тысяч, які я сейчас потрачу все на жетоны. Можно, конечно, оставить было, может бы они нам добавили еще якесь колесо за золото. Ну, я думаю, раз у місяць вони будуть додавати, щоб
ігрок слівав золото. Так, а ну по удочках. Дивіться, немає і обичних. Самі такі удочки. Епічні, міфічні. Ну, у нас якась одна є. Ну, бонус мені не важний. Мені саме головне, щоб нова риба, ну, знайти її буде нереально, я думаю. А ну тут немає у нас десь спеціальної удочки. Та ні, немає нічого такого. Жалко. Так, палює. 4,3 падає. Тигровая форель 6,5. Вроде бы то и все есть, а того бонуса, який надо, немає. Даже його просто я й не бачу на 6,0. Аби там сказав, що я б там побачив бонус той. То да. Ще раз. Чавича 6,6. Ого. Фу, 6,0. Якраз в точку, все. Більше шукати я даже і не буду пробувати. А ну. Закрив, да. Ура, все. До свидання, бонус. І по навиках 300 жетонів мені треба срочно прокачувати останній оцей. На троєчку. Прийця купити. Так, ну сейчас пару минут уделю удочкам, подивимся, як. Я ж кажу, це буде, мені кажеться, ну нереально. Ух ти, єсть, прям сходу. Так, сейчас я її прокачаю, хай буде вже прокачана. Ну, чисто везіння. Ну, я ж кажу, мені завжди просто не везе, це на якому аккаунті. На основі. Завжди на твінках все чітенько відбувається. А ну ось з бонусом 4. Ух ти, 4,8 он бонус є. 4,1, 4,8. А вдруге ця буде зараз. Тоже. Вон 4,7 є. Не, голіць. Тут уже чуточку не повезло. Ну, хоча вже і так, куди більше. Куди більше вже везінню будь. Єсть. Так, де тут ті бонуси? 4,3, 4,7. О, 4,7, пробуємо. Так, міф. Епік. Убираємо цю, убираємо. 4,3 оставлю. І дивіться, ну, взагалі жесть. Ще один. Ще один. Ну, мені удочок не хватить. Прокачати, навіть. Ну, зараз мені треба ще одну тройку. Ну, ото вже я її і оставлю. Там, по крайній мірі, один перк, він прокачаний є. То я думаю, він отработає нормально. Жемчуга, щоб не так дуже багато тратить. То якраз буде саме то, я думаю.
4.3, а ну сейчас її прокачаю. От спеціально 4.3. Якщо ще один валюк упаде, то ні. Уже не валюк. Голіц. Обернений валюк. Зараз саме головне це не ступить. Так, четверочка есть. Обыкновенный валёк. Все передивляемся, чтобы не было всяких там нюансов. Два. Прокачиваем. 4,7. Обыкновенный, обыкновенная. Все, пятерочку делаем. Дальше делаем. Шестерочку делаем и еще такочки прокачиваем и бахаем на седьмой уровень. Вот так. Дальше дивимся по перках. Начнем с этого, наверное. Так, не дуже охотно улучшается что-то. 3,8 более-менее показатель непоганый. 2,9. Троечка. Конечно, удачу. Отлично, 30. Сонар. 50 мало. Хотя бы треба сделать. Ну дайте мне 70, да. Не хоче, дивіться. Уперлася, не хоче. Давай уже. Ладно, поняв, значить треба виходити відсюди, а то що. Як дуже довго один крутиш, може не випадати попутньому. О, 3,9. 3,3. 3,6. Мало. Дайте мені 4 бонуси. Троєчка. Якісь глюки непонятні. Дивіться, кружок оцей крутиться. Ну ладно, все, я поняв, ухожу. 16, отлично. 12, маловато. 14, мало треба ще прокачати. 600 жемчуга залишається, зараз ще покручу. Хоча б теж. О, по 16 це більш-менш. Бонус 70% мені треба. Ну давай вже. О, все, нормально. Ну а тут бажано б четверочку получить. Давай. Не хоче. Хоча б отой перший 4,7, це вже дуже хорошо. То що, що то не хоче. 4 дать мені. 3,8. Возобновило цей рекорд. Я не знаю, в чому проблема. Чи це тільки. Чи це в мене інтернет, чи це ігра глючить щось. Я не можу поняти, що. Та давай уже, ну. Ладно, хорошо. Перезайду. Що в нас тут уже тягають, ребята? Мене інтересують награди. Удочки дають. Удочки дають, удочки. Так, ладно. Давайте ще чуть-чуть покручу. А вдруг впадеш таки. Четверочка. Ні. Ну давай, падай. Та ну що ж ти так?
Ну, 3,9. Ну, не знаю, чи перекручувати, чи вже нехай буде такі показателі. Сонар я не улучшу, на жаль. Подавай. Та ну. Ой, да. Хорошо. Значит, ще пізніше попробую. Якщо ні, то вже буде така, яка є. Ну все, погнали за першим рекордом тепер. Яку полуця впіймати? Попробувати треба. Ріка Кенай. І заходимо. Зараз улучшу. І попробуємо. Там я ще постараюсь накопити жетонів і получати бонуси на максимум. Ну, якщо все вийде, все буде нормально. Так, зараз я зі зйомками вже буду прекращати, тому що щось чи глючить ігра, чи інтернет у мене пропадає. Ну і максимальний мій уровень це 5. Так, наверное, у мене щось із інтернетом, то щось. А, ошибка к сервер, понятно. Це у них, значить, там ошибка якась викидає. Ну, бонуси красиві. 6,0, 6,5. Плюс удочка, сімерочка непогана. Остався тепер улучшити тільки бонус і все. Улучшаю повністю бонус на 12% від дерева. І я думаю, буде на 12 вона сама вискакувати. Ладно, поняв. Моя серія злітає через їхні глюки. Либо це в мене глюки, либо це у них там. Так, із-за цих глюків проіграв. О, ну бачимо, вже можна купити навіть пакет за 5000. 200 приманок. І будь королем Кеная. Так що все купляється і все продається. Отак от. Да, ребят, я, наверное, уже все не пограю, то що самі бачите, щось твориться в цій грі. Так, п'ятий уровень. Однієї приманки не вистачає мені. Так, 800, 800. Ну, ще дуже маленька, на 800 тільки. У суперників вже беруть там крупні. Ну, не забуваємо, що уровень приманки все на все 5. Угу. Перше місце взяти це точно не вийде. Того, що там уже. Я уверенный, что, наверное, уже и выловлять на 12. Ну, показатели стандартные, дивиться. 800 и все. Хотя вот на 900 даже попадает. Хотя бы чуточку больше, на 9 звезд. Так.
Оно спеціально інтересно мені. Зараз подивіться. Друге місце. Перше це 1100. Ну, чим уже палює. Та ні, дивіться, 1100 поймав, як так? Даже без бонуса, без удочки там. Ну. Явний везунчик попав. Я не знаю. Я думаю, тут діло времени. Я теж колись думаю, поймаю її. Сейчас будемо пробувати. Так, 800. Ну, якщо так пошукати. О, 1085. Уже чуточку лучше. Хороший показатель. Ну, бонусы треба по дереву срочно улучшать. Так. 3,9, 3,9. 70% от дерева и плюс 10. Ой, от дерева. От удочки и десятка от дерева йде. Як це понімати? 900, 800. Поки не видно. Рекорда ніякого. Так, ну на 1000 я взяв уже. А що у нас у рейтингу? Ну, ребята, звісно. Мочат тут. Да. Ладно, идем дальше. Я думаю, что ну... Хотя сейчас те жетоны можна использовать чисто на оцю рибу, а тоді вже фармить общий бонус, так сказать, щоб уже він работав. Наверное, ми зараз так і зробимо. Мені сьогодні не важний той бонус для соревнувань. Зараз, наверное, чисто на рибу прокачаю. А тоді підсобираю і прокачаю уже той. Тож, ну, смисл його, нехай уже він работає. 3% це теж непогано так. Ну, якщо відключити удачу. Ну, 1056. Если бы поймать на 1100, было бы дуже круто. Не хочется, кстати, и клана просить, то что сейчас тоже в богатёх там, ну, не хватает одной приманки и, конечно же, тоже свои проблемы. Так, 1100, ну. Сонар не 100%, так що 1100 не буде. Да, не фактиво там. Буквально чуточку.
позабирав я за Сірію. Та мені тут уже не так уж дуже сильно. Лихорадка у селіні. Ще одна лихорадка. Отлично. Цигулюки якісь. Забираємо. Так, друге місце у визові й досі. Заходимо в наші навики. Ось наша нова рибка. І улучшаємо. Так, 10, 30, 50 стоїть і 100. Все, на максимум прокачаний. Даже 120 осталось, тепер буду складати на цей бонус. А ну, тут ще раз крутну. 12. Ну, я думаю, більше викрутити точно не вийде тут. Ух ти, ну красота вообще. 4-4. 3-6. Давай. 3-9. Там буквально одинички мені не вистачає, щоб зробити четверочку. Ну, теж це я зроблю його пізніше. Давай. Ні, все. Тоже не хоче. Ух ти, третя вже. Да, жестяк. З такими темпами. Даже моя удочка, мої бонуси мені явно не поможуть. Глючить ігра, глючить. Так. Наверно, мені треба перейти на мій твінк. О, і там я скину собі приманку, точно. Зараз я так і зроблю, наверно. Так, 8,5%. Плюс там 4,4 удочка. Та ну що це таке? Ну, подивіться просто, глюки які. Я ж кажу, це інтернет у мене. Що таке? Не можна ж іграти. Так, зараз у мене вже все, криша піде з такою грою. Ладно, напевно, я буду вже прекращати поки що. Це такий був старт события. Ну і завтра тоді вже продовжимо. А може сьогодні буде стрім, якщо буде щось зняти там, подивимося, в общем. Так, 11 секунд, ну ще раз. Та яке там? Заглючило, короче. Блін, печальна картина. Та давай, виходь уже. Ладно, все, ребят, всем спасибо за просмотр, всем удачи также в событии и пока.